Всем привет, ребята, вы на канале Максим. Сегодня у нас новый ролик по игре GTA 5. Прям уже ж интересно, что мы будем тут делать. Сегодня мы с командиром Богданом будем браться на гору Чили. Кто же быстрее это сделает, пока что неизвестно, поэтому давайте поедем на старт. Прям интересно, на кого же вы сделаете ставки? Кто же выйдет в этой гонке? Легендарной гонке. Потому что гонка будет реально интересная. Ну а после гонки я буду ехать вниз на тоже скорость и строить небольшую гонку. А тем временем мы начали. Разумеется, я вырываюсь вперед, но как кажется, это не надолго. Надо не сразу берет и обгоняет. Тем временем сбивая одного человека, но это такой YouTube не бан, это был бот. Богдан вырывается вперед, а я тем временем пытаюсь его обогнать. Богдан делает ошибку, уходит еще вправо, ну а я тем временем его обгоняю. Как я и думал, это ничего страшного. Но тем временем я тоже не очень чистый, но ничего страшного. Богдан все равно едет, стоит позади, потому что пытается меня обогнать. Но я сомневаюсь, что это возможно. Думаю, все уверены в своих силах, пытаюсь приехать, но в прыжке меня Богдан обходит. Я надеюсь вернуть свое лидерство, пытаюсь раздавать от него и разбиваюсь еще сильнее. Похоже, Богдан тоже не идеал, но снова вырывается вперед. Я все больше и больше отстаю. Пытаюсь его кое-как не загнать, но почти на каждом моменте я вылетаю в сторону. Но с моей машиной это небольшая беда, потому что моя машина по факту оказывается совершенно все равно быстрее, чем Богдан. Похоже, Богдан и отрывается от меня, я не теряю свои силы и пытаюсь его все равно разогнать. И мне кажется, у меня все-таки есть не шанс. Все-таки дыбличистяк Богдан ездить. У меня есть. Я думаю, есть какие-то преимущества на обгоне. Поэтому просто наслаждайтесь гонкой. Тем часом я все одно стараюсь не застанавливать Богдана, потому что мне это не дуже добро входит. Но я бы сейчас улетаю в сторону. Хотя, все разы, пытающийся его не сдогнать, он не знов, что входит в сторону. Не сдох, лишается позади. Все разы, но хотя бы мотор не прорываться, из капота тебе и так легче. Что бы я не робил бы, вода мне все одно перед мене їде. Але я не сдивлюся и все одно продолжаю гнати. Прям цікаво, хто ж буде в цій гонці легендою. Ну, Богдан десь там вже позаду, а я вже попереду. І мені цей час вже більше подобається. Мені цікаво, що ж знімати на цей канал? GTA, GTA, Rayman, CSGO чи ще якісь там гонки? Вам чати, не мені. Тому я пропоную вам вичити в коментарях, що ж краще. Тим часом мене заганяє Богдан і хоче обігнати. Ще в цьому відповідаюся. І відштовхую Богдан дуже далеко. Хоч сам улітаю, але недалеко. Так вже бути почекав я Богдана. Ну, як видите, ми прийшли майже однаково. Тому я рахую, що це нічия. Тим часом я пропоную доїхати вниз цього разу. Просто вниз, якомога швидше до дороги. Прям, так сказати, понизу гірі, щоб це було максимально епічно. Як мені здається, Богдан також не проти такого спуска, прям, ну, так би сказати, на найближчу точку, прям наша лінія дорога веде. Ну, а тим часом ми починаємо гонку номер 2. Перший була нічия, що ж буде в грудь, хто ж перший дійде вниз. Ну, а ми почали. 3, 2, 1. Я одразу вирвався вперед, але більш-менш хоча б встаю на колеса. Відміну від Богдана, де він просто перевертається і встає. Я як хороший друг його, звісно, чекаю. Але він сильно відстає. Мені прийнято цього жаль. Ну,
все одно. Я беру і ловлю дерево. Думаю, що можу обігнати на рости. Я став собі дуже сильно впевнений. А Богдан тим часом старається мене догнати. У нього вже хоч трохи починає виходити, хоч і не дуже сильно. Але я все одно попереду. Я надіюсь, що до кінця гонки буде. Ще яка деталь впала. Сподіваюся, що мені щось важливе. Богдан знову відстає. Чекати його вже немає сил. Тому я краще поїду вперед. А вже знову я почекаю. Ну, а Богдан не їде ніяк. О, нас догнав. Люди поїхали далі. Кожен так мотає. Як би я не їхав, бо нам все одно. І все є від мене. Що ж робити? Ну а я тим часом закінчую нашу гонку в тунелі. Чекаю Богдана, а Богдана все одно немає. Чекаємо його. Щось він дуже сильно стає вже. І здається все, він закінчив також гонку, тільки що в тунелі. Вона вже закінчив гонку, тому можемо продовжати. Наступний етап. Я пропоную, поки він тут виїжджає, бігти в іншу точку. І тепер третій етап гонки, так би сказати. Доїхати тепер, ну, аж у серці. Аж, читай, можна ближче до центру їхати. До кільцевої. Треба сказати, три етапи гонки. Одна наверх, друга вниз, третя по рівнині. Тепер третя по асфальті, буде видно, чия машина швидше по рівнині йде. Ну, тому що, як було видно, вгору і вниз моя швидше. Ну, я впевнений, що моя поїде і по землі, і по всьому іншому. А от Богдана, це ще як спорткар, тому він поїде, мені здається, швидше по асфальту. А моя буде там більш повільніше. Тому що вона не стільки підготовлена до асфальту, вона до гір краще. Не видно всім. Ну що, стоїмо на старт. Ну, погнали одразу. Не обов'язково чекати. Ладно. Погнали. Ладно, дам йому фору. Даю йому фору 10 секунд. Ну, ніяк не скажу. Тому що я вже обігнав його. Як я говорив, у нього його спорткар, ну, майже не керується. Тому він так раз виривається. А от мене... Ох, супер виривається. Розумію? Але все ж таки, напевно, поки що краще цей раллі-монстр. Почекав його. Хоч не можу розставити тим часом гонкою, тому що я не час від часу піддаюся. Хоча гру нічого боку, це якось більше по-дружески. Але вже так. Тим часом у нас вже почалась асфальтована дорога. І тут, мені здається, вже його машина буде хоч і швидше, але все ж таки навики управління також допоможуть на одному. Як бачите, вона мене припиняє і вже починає обганяти, але чогось мене управління все одно дістає. Але якщо я саме написав, я поїду швидше, якщо не насувається. Ну, де ладно. Главное, трохи не зупиняю і встаю. Що ж мені не так? Так, він ще їхати по піску, по пляжу. Дивно, та щоб мені було помінятися, щоб я випускував він по асфальту. Тоді на сцелу будь, я був однаковим. Але він часом вже на асфальт вернувся. Ну, де ладно, все одно поворот наліво. Все. Зараз ми знову пішли на дворі. І
и обнять этим тузном листам. Так очень повернулись. Я снова не сдержал. Просто, если ты секунд делаешь, будет не зерно. Мне нужно будет написать на ТВ. А я так и сам пол. И все. Ну... А, мне будет по асфальту, потому что мне раз вытрубается. Ну да ладно. Все равно же я по ней гибрид, наверное. Прям цікаво. Я ще чекав, може він мене почекає. А якщо він мене не хоче чекати. Ну де ладно. Його було. Ну, все одно, я вже трохи не загоняв. Стоять. А може давайте від першого лиця і шашкувати? По встречке. Если я разумею, была гонка. Не знаю, это шар. Но встречная полоса. Раз. Сейчас его не спать, не был. Ладно, он только почитав. Я слышу, что рюкзак. Ну да ладно. Сейчас я могу шишковать и першого лица по встречке. Если только шар размотается, вы пропали. Мені здається, коли я або вже цього листа, або вкриваюся, або вкриваюся, що зліч свої кілька. Ну, от вже менше пряма, під до моста. І я вже повлюбця, лобовою. Ну, нічого страшного, все одно. Мені вже без варіантів. І, да. Просто ідеально. Ладно. За що? Да й ладно. А Богдан десь там ще їде, хоча мені здається, він сильно відстав. Хоча з якоїсь сторони його керування, його просто не дуже добре керується машина, не те, що в мене. Але все одно він, я думаю, переїде вже нашу фінішу плену. Ну, та блін, два метри лишились, так. Ладно, все, доїде. Ну, Богдан тут без варіантів. Перший так нічия. Другі два я перевів. Ну, ось такий був ролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я пішов. Чекайте цих відео. Всім пока.